Проблема боротьби із наркоманією дуже актуальна для нашої країни. Кількість наркоманів зростає з кожним роком, а серед них значну частину складає молодь. Щоб запобігти зазначеній проблемі у Калуші, громадські організації «Інвест» та «Самопоміч» організовують ряд заходів для учнів-старшокласників навчальних закладів міста. Серед них і лекції на тему «Правда про наркотики». Ідея організувати ці лекції вже була давно у нас, тому що ми знаємо, що Калуш дуже складний в цьому плані регіон. І, напевно, всі батьки і діти часто зустрічаються з тим, що і шприци валяються, і різні неадекватні ситуації відбуваються. Тому така ідея була вже давно, і ми знайшли лектора хорошого, гарну міжнародну програму, і тому вирішили її запросити. Лектор міжнародної програми «Нарконон» Роман Сварида провів інтерактивну лекцію для школярів, де вони одержали елементарні знання про хворобу наркоманію, основні наркотичні речовини та їхню дію на організм людини. Страшно, коли вже в 9-му, в 10-му класі, в 8-му класі діти вже мають досвід вживання наркотиків. І власне, для того, щоб це не було, і проводиться ця лекція, в якій розказується, що чекає ту людину, ту дитину, яка в юному віці отримує практику першого вживання наркотиків. Я малюю можливу картину його майбутнього, показую, куди це приведе. Я бачу, що діти реагують позитивно, я бачу, що діти задумуються. Лектор розповів учням про причини вживання наркотиків. Ними, перш за все, можуть стати проблеми в сім'ї, недостатня увага батьків, страх або нудьга тощо. Стати залежним від наркотиків, зі слів пана Романа, дуже просто, а от позбутися від них не так же і легко. Самі ж учні усвідомили переваги здорового способу життя та зробили відповідні висновки. Мені подобаються звичайні речі, гуляти з друзями, займатися. Хочу стати медиком, тому я не сприймаю такі речі, як наркотики, алкоголізм, чимось хорошим. Варто обходити таких людей стороною і протягувати їм руку допомоги в потрібний момент. Я зрозуміла, що наркотики – це дуже погана річ, і не потрібно їх вживати, і якщо без наркотиків, тоді набагато легше буде, і все в нас буде класно, і ми будемо навпаки підніматися вище, і ми будемо добиватися успіхів. Директор загальноосвітньої школи номер 5 Мирослав Кусень вважає, що такі заходи вкрай необхідні для учнів, адже пропагують здоровий спосіб життя та попереджують проблему наркоманії. Думаю, що з цією лекцією не тільки учні, які були присутні, задумаються, а розкажуть своїм друзям, знайомим. І я думаю, що у нас з такими лекціями, з такою пропагандою буде здорова, сильна українська нація. В цьому впевнені і організатори заходу. Бо за допомогою таких акцій намагаються попередити необдумані вчинки молоді, уберегти від лиха і залучити до спорту та здорового способу життя. З того, що ми вже зорганізували, ми зробили проєкт «Стежка здоров'я», який знаходиться у зоні парку. Також школами міста був проведений такий захід, як «Батарейки здавайтесь». Тобто ми розказували дітям про те, що як можна зі сміття заробити гроші, як треба екологічну свідомість мати. Так само вже була організована нашими активістами і так само громадською організацією «Калуш біжи» різного до забіги. Зараз ми готуємося знов до іншого забігу, який пройде в вересні, і він буде називатися традиційно, це вже буде другий забіг «Калузька десятка». Тому запрошуємо всіх.